Холокост у світовій історії став одним із наймасовіших прикладів геноциду у ХХ столітті. З 1939 до 1945 року нацисти переслідували та винищували євреїв як на території Німеччини та країн-союзників, так і в окупованих містах і селах по всій Європі. За цими загальновідомими фактами – мільйони знищених життів. За свідченням дослідників, втрати за часи війни серед мирного населення навіть перевищують кількість загиблих на фронті. В Україні символом Холокосту став Бабин Яр у Києві. Але, як кажуть історики, свій страшний Бабин Яр був у кожному населеному пункті, через який пройшли німецькі солдатські чоботи. Шахта імені Валявка у Кривому Розі – одне із таких трагічно відомих місць. Тоді відвалів тут не було, а ось ці цегляні розвалини лише нагадують про те, що колись тут було промислове підприємство. Завдяки науковцям Музею культури єврейського народу та історії Холокосту Михайла Мармара нам вдалося знайти свідка тих трагічних подій. У 41-му Анатолію Немченку було лише 7 років, але ту колону приречених на смерть людей, які йшли під дулами німецьких автоматів, він пам'ятає досить чітко. Про підготовку страти тоді ще малий хлопчик почув від поліцая. Разом із сусідським хлопчаком, попри страх і з простої цікавості, таки побігли за поліцаєм, аби дізнатися, що за юрба йде вулицею. Перше, що побачили хлопці – кордони з поліцаїв та німецьких солдатів з гвинтівками та палицями обабіч дороги. А з боку трампарку – довжелезну колону людей з клунками. Анатолій Андрійович каже, на перехресті, де тепер стоїть пам'ятний знак, певно люди зрозуміли, що це дорога в один бік, і почалася паніка. Состав людей колонії був в основному люди старі. Таких людей середнього возрасту і молодих було не так много относительно. Ну, значить, масово стали бросати ці всі вещи. І такий ропот почався. Поліцаї относительно швидко встановили порядок, били палками. От, навіть німці били плетками, німцям були плетки такі длинні, а поліцаї палками. В шеренги було по 4 чоловіка, ну, якщо там ребенок або більше було. Ззаді їхали брички, їх було, ну, кілька десятків, не можу сказати, навіть приблизно. І на них сиділи старі євреї, мабуть, йти не могли, і їх везли на цих бричках. На расстоянии так метров 20-30 шла колона военнопленных, ну, в форменном обмундировании. То рука забинтована, тот на костыле, голова там забинтована. Національність військовополонених Анатолію Андрійовичу визначити важко. Добре пам'ятає, що на них була форма радянських солдатів. Врятуватися шансів практично не було ні в кого. Один мальчик, мабуть, возраста так от 13 до 15 лет, такой шустрый, выбежал с колонны. Я не видел, как он выбежал, но уже видел, когда он в толпу сельчан бежал, ну и начал уже бегать, где было пространство. Ну и они так сразу и поймали, потому что был очень шустрый, а колонна ж, кому он бежит, не колонна, а толпа. Они же расступаются, не дают полицаям бежать. И он, вот этого я уже видел четко, когда он пробежал эту толпу, посмотрел, что чистая местность, вернулся и опять начал бегать. Его поймали, избили и прикладами, и палками. Один немец наставил, значит, винтовку на него, другой что-то ему сказал. Полицаи отвели мальчика этого в колонну, и он пошел. Згадує, один із поліцаїв, коли побачив його у натовпі односельчан, попередив: «Хлопчисько, ти на жида схожий, а ну гайда звідси, то й тебе розстріляють». Ось цією дорогою, за різними підрахунками, сотні, а то й тисячі мирних громадян та військовополонених йшли до сумнозвісної шахти номер 5.
Після подій на перехресті вже за півгодини з боку шахти почали лунати постріли. Через багато років Анатолій Андрійович намалює карту-схему того останнього маршруту, яким йшли недолюди, за версією нацистів. Першими були розстріляні військовополонені. На власні очі Анатолій Андрійович бачив, як троїли дітей та скидали у шахту. Бачив німці з відром, кожен, мабуть, їх було чоловік 10 таких бригад. По два немца и ведро с белым содержимым. Какая их задача была? Это убить детей. Но убивали они очень просто. Значит, они, немец забирал, тот, что без ведра, забирал ребенка, вот, подносил к тому, что с ведром. Он на палке такой квач, в него противогазы были оба. Ну так, ребенку в лицо, и он цепенял. Этот немец, который держал, бросал ребенка на бричку, и когда накапливались эти трупы, он отвозил, вернее, не он, а полицаи правили бричкой, отвозили к шурфу и сбрасывали в шурф. Далі забирали невеликими групами людей і гнали на розстріл до шурфа. Розповідає, миттю падали від кулеметних черг. Але купа трупів затрудняла подальші розстріли, тому німці змінили тактику. Прийшли, мабуть, десятка-полтора німців з пістолетами. Пам'ятаю, руки закачені, мабуть, щоб кров'ю не вимазуватися. І методика була такая. Подгоняли снова-таки поближе к шурфу, а потом эти немцы окружали эту толпу и вот так за грудь толкали к шурфу и стреляли, вероятно, в голову. Кто не падал в шурх, он падал возле шурфа и так дальше, пока всех не расстреливали с пистолетов. А потом, значит, подходили полицаи за руки, за ноги, и тех, кто лежал, сбрасывали в шурф. Розстріл тривав кілька годин. Потім шурф обклали якоюсь вибухівкою та підірвали, аби засипати, пригадує Анатолій Андрійович. Історики нарікають, після закінчення війни дослідження тієї трагедії практично не проводилося. Все, що нам достеменно відомо, базується на свідченнях очевидців. Історики радянських часів наче забули про ту трагедію, каже професор історії з Криворізького національного університету. Ось я підготував практично всі публікації, всі книги, які видані по Кривому Рогу, були в 50-70-ті роки. Про цю подію йшлося глухо, однією строчкою. Про події, які відбулися на шахті імені Валявко, стало відомо усій радянській спільноті. Буквально вже на другий-третій день після визволення Кривого Рогу. Центральна газета радянської армії «Красна Звізда» вже 24 лютого 1944 року розмістила публікацію майора Хірена, це був її власний кореспондент, який подав інформацію про звільнене місто. Він писав про раді зустрічі, про те, як місто мішов військовий оркестр, як люди його зустрічали. А в кінці він подав інформацію про трагедію в районі шахти імені Валявка. В тій замітці йшлось про те, що там було тисячі, не сотні, а тисячі, винищено радянських громадян, саме радянських громадян, цивільних громадян. Акцент на єврейській спільноті Кривого Рога, яка там винищувалася, він не зробив. Через декілька днів публікація з'явилася в англійській пресі, і теж про Кривий Ріг. Її підготував відомий радянський письменник Борис Горбатов. Потім про це йшлося в нашій радянській Україні, це центральна українська газета була. Потім обласна газета «Дніпровська правда», «Зоря» про це писали. Цікаво, що ці матеріали про злодіяння
нацистів в Кривому Розі в районі шахти Валявка, попали навіть в матеріали Нюрнберзького процесу. І досі точна кількість та імена невинних жертв нацистського режиму залишається загадкою. Усі цифри приблизні. Відновити вдалося дуже мало імен загиблих. Також встановлено, що ця масова страта була не єдиною. Довгі роки ми не могли точно сказати, коли почалися там розстріли. От сьогодні, коли взяти всю літературу, от маю на столі викладена вся література, яка стосується історії Криворога в роки війни. От остання книга Мельника. На одній і тій же сторінці, геть різні дати. Спочатку йдеться про те, що ці розстріли масові були у листопаді, а трошки нижче йдеться про те, що це було у жовтні 1941 року. Різниця в місяць. В інших книгах теж є така різниця. Перша страшна трагедія відбулася, масовий розстріл 14-15 жовтня 1941 року. Вона планувалася на 2-3 жовтня. Чому? 2-3 жовтня у Кривий Ріг повинен був прибути очільник гестапо Гімлер. Він дійсно 3 жовтня 1941 року був у Кривому Розі. Але, як казав Штірліц, щось не склалось. Але дослідник Шляхтич Роман Петрович, який останніми роками дуже активно працює в архівах Служби безпеки України, і він сьогодні відкрив ті документи, які роками лежали в закритих фондах. До них не допускали дослідників. Він стверджує, що перша масова акція розстрілу євреїв відбулася не 14-15, а вже наприкінці серпня 1941 року, і розстріляно було до 800 жінок-єврейок. В районі шахти номер 5 розстріл був не лише 14-15, там розстріли були і до того, і після того. Тобто масові акції там продовжувались практично всі роки окупації. Більше того, Віталій Стецкевич стверджує і має на те документально підтверджені аргументи, таких фатальних місць на Криворіжжі декілька. Немає відомостей про те, щоб хтось зміг урятуватися з цієї колони, що прямувала на шахту номер 5. Проте є невеличкий шанс, чи то пак надія, що хтось встиг уникнути страти ще до формування колони. Адже є величезна кількість фактів, коли наші співвітчизники, бабусі й дідусі, смертельним ризиком для себе і своєї родини переховували євреїв. Міжнародний центр вивчення історії Холокосту «Яд Вашем» розшукує цих людей. Їм присвоюють звання праведників світу. Час невблаганний, тому дуже мало з цих сміливців залишилося на світі. Проте шляхетність їхніх сердець та подвигу має слугувати натхненням для нащадків. Особливо у такий складний для нашої країни час. Люди здатні жертвувати найдорожчим заради порятунку інших. Одна із медалей і досі не знайшла свого героя, але чекає на нього серед експонатів музею Мармера. Яд Вашем і надалі продовжує пошуки жертовних праведників світу. Яд Вашем створив комісію, яка визначає от тих героїв, представників абсолютно різних народів, які з ризиком для власного життя рятували євреїв. І в тому списку Яд Вашем на перших місцях такі країни, як Голландія, Польща, Франція, а Україна на 4-му місці. Це високе місце чи ні? Я скажу так, що за всі роки після Другої світової війни дослідження з цього приводу проводились в усіх країнах. І в Голландії, і у Франції, і не було цьому серйозних перепон, це зрозуміло. В Радянському Союзі про це боялися говорити. І з 45-го по 91-й рік знайшли приблизно 100 українців, які рятували євреїв. Це до 91-го року. А з 91-го до наших днів приблизно 2500 знайшли. Але ж ви розумієте, скільки років пройшло, що практично не залишилося тих старших людей, які пам'ятають ці події, і виходить, що фактично їх було дуже багато. 2500 героїв в Україні, які знайшли після 91-го року, це надзвичайно високий показник, найвищий у світі. І я пишаюсь тим, що це є. Ігор Щупак переконаний, відомо лише про незначну кількість таких історій порятунку. Пройшло надзвичайно багато часу і більшість фактів втрачено.
Хоча науковці мають сподівання, що завдяки німецькій педантичності та любові до порядку в архівах Рейхстагу вдасться знайти розстрільні списки і відновити кількість та імена загиблих. Та коли йдеться про масові розстріли, то сподіватися можна хіба на точну кількість жертв. Нині в Інституті вивчення Голокосту ТКУМА діє спеціальна програма з відновлення імен загиблих. Вже вдалося відновити понад 5 000 імен. Історик Ігор Щупак пригадує один із яскравих фактів у таких дослідженнях на Дніпропетровщині. Як і на Криворіжжі у довоєнні роки, так і взагалі на території області було чимало єврейських господарств, які успішно розвивалися. Українці жили та працювали пліч-о-пліч з представниками нацменшин. У часи Голодомору в 30-х роках у селі Красіне один із колгоспів був дещо заможнішим та мав трохи більше шансів для виживання мешканців. Одного разу селяни прийняли та врятували від голодної смерті українського хлопця, що приблудився до села. Хлопець, парубок, вже юнак, він жив в тому селі, потім він одружився, все було гаразд. Але коли розпочалася війна, то абсолютно більшість населення того села вона не змогла евакуюватись, тому що для радянської влади було дуже важливо евакуювати підприємства, худобу. Ось там поголівно треба було рахувати, скільки буде врятовано, скільки перейде. А скільки людей врятується, і навіть якщо це євреї, яким загрожує фізичне знищення, це їх радянські керівників не обходило. Залишились практично всі, і нацисти почали методичне знищення тих євреїв. Тобто, ну, в переносному сенсі можна сказати, що Бабин Яр, свій Бабин Яр, був в кожному місті і містечку України. І там ті євреї, вони були приречені, нема було куди сховатись. Можливо, цей українець міг би сховати, але якщо нацисти знали, що це один з небагатьох українців, що там живе, його контролювало, він не міг нічого зробити. І ось від собі йдуть люди родинами, старші люди, діти, йдуть до рову, де їх мали розстріляти, і вони знають, на що вони приречені. А тут у бабіч десь стоїть українець, і він гукає, що я можу зробити, що я можу для вас зробити. І один з євреїв крикнув йому, запам'ятай наші імена. І той українець сидів там, намагався запам'ятати і став записувати до своїх папірців, до якогось зошиту ці імена, звичайно, переховуючись від нацистів, щоб вони цього не бачили. Він записав 127 імен. Переважна більшість тих, хто знайшов свій вічний спочинок у шурфі шахти імені Валявка, й досі залишаються безіменними. Розкопувати цю братську могилу небезпечно і дуже витратно, вважають сучасні гірники. Але принаймні пам'ять про цих людей, про їхню трагічну долю має зберегтися, бо кожне життя безцінне, а той, хто його відбирає, чинить страшний злочин перед усіма живими.